друзі, привіт! Перед вами новий сезон «Певних історій». І в ньому ми поговоримо про таке цікавезне питання, як виникнення давньоруської держави, роль вікінгів в цьому процесі і взагалі, як воно все от поєднується. Про це нам розповість кандидат історичних наук, археолог Дмитро Бібіков. І, власне, тож, як же ж, от, хто ж створив Русь і хто ж придумав слов'ян? Ну, власне, я думаю, що ми охопимо досить широке таке коло питань. Це да, і походження самої давньоруської держави, і так зване варяжське питання, і походження назви Русь, і виникнення наших найдавніших міст, і так далі, тому подібне. На превеликий жаль, вся ця проблематика завжди весь час була такою зарушницею якихось псевдополітичних, псевдопатріотичних тенденцій. Як у цій студії іронізував Євген Синиця, якщо ми слов'яни, то слов'яни в усьому мають бути найкращими, найпершими і так далі. Ну і, власне, коли на початку 18 століття перші фахові історики Російської імперії, німці за походженням, такі як Байер, Шльоцер, Міллер, висунули дуже в загальних рисах так звану нормандську концепцію походження давньої Русі, практично одразу на противагу їй з'явилась так звана антинорманіська течія, там на чолі з Ломоносовим знаменитим. Власне, вона довгий час таки не ставала повноцінною теорією, тому що Ломоносов взагалі, наприклад, писав, що витоки Русі треба шукати в племені роксоланів, тобто, котрих ми знаємо, як сарматське плем'я. Його учні, наступники вже виводили літописних варягів, наприклад, західних слов'ян. Взагалі, таке відчуття, що байдуже від кого, аби навіть Скандинавію. Від німців, кляти. Да, тому що, власне, вся ця антинорманіська хвиля, вона відверто була спричинена такою засильним німчури, да? Як в наукових колах, так і в державницьких колах. Крім того, ось якраз нещодавно тільки пройшла Шведська війна, все зрозуміло. Ще більше, якби, це питання загострилось за радянської доби. Взагалі, якби, писати про якесь інше, окрім автохтонного слов'янського, якби, походження давньоруського державогенезу, воно загрожувало тим, що можна не лише викласти своє ім'я, якби, з науки, але й десь взагалі там спостерігати північне сяйво. Не з фьордів. Тому що, тому що Маркс писав, що будь-яка держава, вона походить від народу. Да, вона має, якби, бути результатом стадіального розвитку, внутрішнього розвитку суспільства певного народу, і ніяким іншим чином не може бути. Тут, знову ж таки, Друга світова війна, в якій ми перемогли, але якісь там західноєвропейські буржуазні історики, да, вони там прагнуть, мабуть, що реваншизму і применшують наші досягнення. Ну, ця ситуація трошки вже поліпшилась в 1960-х роках. Якби ось ця відлига, да, хрущовська, вона позначилась не лише, очевидно, на культурі, але й яким чином на науці. Взагалі не хочеться багато говорити про історіографію, тим більше, якби, якщо ми почнемо детально вже про неї говорити, тут, напевно, на окремий сезон можна не говорити, але мало кому це буде цікаво. Лише одне скажу, що практично на сьогоднішньому етапі розвитку науки серед серйозних фахівців, котрі фахово займаються цим періодом, практично нікого не знайдеться, хто би міг заперечувати принаймні участь скандинавів у всіх цих, да, вказаних процесах. Навіть ось такі традиційні апологети антинорманізму, як, наприклад, Петро Толочко, останніми роками все ж таки вони суттєво досить змінюють свою думку. Або можна ще згадати приклад такого теж відомого, надзвичайно, археолога радянського, як Данило Авдусін, котрий там є автором посібника з польової археології. І багато років, да, він якраз копав гнездівське поселення, про котре ми будемо багато говорити. Ну, так, він, власне, визнавав автохтонний характер гнездівського цього археологічного комплексу, але вже в 70-х, 80-х роках скандинавських знахідок там стало, все більше і більше. І, власне, вже, знову ж таки, під кінець життя він суттєво змінив свою думку. І є така навіть байка, принаймні, колеги розповідають, що на якійсь конференції він взагалі там щось розповідав, потім сказав, взагалі Гнездово – це поселення скандинавів. Клас. Тобто ми вже будемо говорити про виключно сучасні вже наукові тенденції, там, да, там,
Що? Про що мовчать історики? Так, про що мовчать? Що там? Тобто, ядерна війна вікінгів першої половини. Що ховають археологи? Приховують. Ну, якщо серйозно, то наша розмова дійсно буде переважно в археологічному такому руслі, але перш за все одно необхідно поговорити про писемні джерела, тому що ми так чи інакше будемо на них постійно посилатись, постійно корелювати їх з іншими групами джерел і так далі. Хто писав про вікінгів? Ну, відомостей дуже багато, величезний масив. По-перше, нас цікавлять зараз тільки відомості про ранню Русь, тобто 9-10 століття. І їх, власне, ми можемо розподілити за там, регіоном походження на 4 великі групи. Це західноєвропейські джерела, джерела арабські, джерела візантійські та наші рідні літописи. Ну, є ще, звісно, там, наприклад, скандинавські саги, але вони записані вже дуже пізно, коли Скандинавія вже прийняла християнство, навіть Ісландія. Тому, власне, вони відображають реалії вже більше 11 століття і цікавлять нас меншою мірою. Також є поодинокі якісь там, наприклад, хазарські документи, але нам буде простіше якраз групувати писемні джерела на 4 ці основні групи. Зрозуміло. Добре. Починаємо з західних. Ну, давай починаємо з західних, тим більше якраз в західних джерелах, як на дивно, міститься найперша достовірна, наголошую на тому, згадка якраз про Русь. Да. Вона відноситься до 839 року і міститься в так званих Бертинських аналах. Це франська хроніка, котра повідомляє про події в королівстві цих королінгів, якби, 830-880-х роках. Вона складається з трьох частин, і нас, власне, цікавить друга частина, котру прописують святому Пруденцію. Повідомляється так про те, що до імператора Людовіка Благочестивого в місто Інгельхайм на Рейні прибуває посольство від візантійського імператора Феофіла. І у складі посольства цього перебувала певна група людей, про котрих Феофіл написав, що ці люди прибули до нього туди в Константинополь, представились народом Рос, які прибули від короля свого, котрий іменується Хакам. Хакам. Да, заради миру, проте вони не можуть повернутися тим же шляхом, котрим вони потрапили на Візантію, по причині якихось там дуже кровожерливих народів, котрі їм там перекривають зворотній шлях. І він просить Людовіка, власне, забезпечити їм, вільний доступ до їх доївки, до томців. Проте Людовік якось подивився на них, щось вони йому сталися. Підозрілі такі чуваки. По-перше, підозрілі, а по-друге, вони йому якби здалися знайомими, тому що на цей період вже імперія Каролінгів, вона, особливо північні її рубежі, вона досить вже суттєво страждає від набігів датчан, тих же шведів навіть. І, власне, Людовік провів своє таке невеличке розслідування, в ході якого виявилось, що вони, власне, свеони, тобто шведи. А русичі то не справжні. Ну таке, да. І, власне, ми не знаємо, чим закінчилася ця історія. Проте він там у відповіді до Феофіла повідомляє, що треба поки що їх затримати, тому що, здається, вони якісь шпіони. Да. Ну, власне, що ми маємо з цього повідомлення? А це повідомлення якраз є не тільки найбільш раннім із достовірних, ще раз повторюсь, але й одним із найбільш інфлоративних. По-перше, власне, звертає на себе увагу, да, ототожнення Русі зі свеонами, шведами. Тобто. Ну, хоча тут також не все так однозначно, наприклад, знову ж таки, радянські антинорманісти писали, буцімто, ось ви придивіться уважно до цього документу, там же ж навіть навпаки, якби, тотожність русів з варягами, з вікінгами, вона спростована самими, власне. Так, да, це ж Рос. Да, що вони свеони, а не Русь. Тобто, є, можливо, і така трактовка, але, здається, маловірогідна. По-друге, власне, заслуговує увагу форма, в якій вжито цю першу назву, форма Рос. Звичайно, можливо, ця форма вжита у візантійській вже транскрипції, тому що в візантійській, взагалі, в грецькій мові немає такого чистого звуку «у». «У», там «епсілон». Проте, також поставимо собі галочку, це цікаво. Ну і по-третє, також варто звернути увагу на цю фразу про короля на ім'я Хакан. Хакан, тобто… Ну ось незрозуміло, що саме мали на увазі візантійський імператор та францький хроніст.
Тому що за однією з версій взагалі це ніякий не титул, а звичайне скандинавське ім'я Хакон. Хакон. Да, котре, наприклад, якраз на 9 століття досить часто фігурує в якості там імені конунгів, там, наприклад. Тобто все, в принципі, логічно. Потім вже воно потрапляє на Русь у формі якун. Да, там. Але більшість дослідників все ж таки вважає, що це титулатура цього правителя. Типу Каган? Да, Хакан, тобто Каган. Каган – це що воно? Це титул правителів кочових імперій, Аварського Каганату, Хазарського Каганату. І, власне, виникає питання, яким чином тоді цей правитель русів, чому він іменувався саме таким чином, так. Да. Ну, взагалі, якщо ця версія взагалі вірна, то мені здається більш таким вірогідним, що просто-напросто, контактуючи з хазарами, це якийсь правитель, можливо, не зовсім правитель, то просто використав цей титул, якби, аби підкреслити свій статус, або там, знову ж таки, просто, щоб візантійському імператору стало зрозуміліше. Хто він такий? Так, да, але, крім того, взагалі, ця вся згадка породила цілу таку концепцію про існування руського каганату, да, держави 9 століття, котра, власне, передувала класичній давньоруській державі. Знову ж таки, хто такий, коли, нічого не відомо, проте маємо також інші звістки про Хакана Русів якогось. Зокрема, навіть араб Ібн Русте там приблизно таку ж згадку дає. Навіть є пізні досить давньоруські вже згадки. Зокрема, в слові про законну благодать митрополита Ілларіона так Каганом названо Ярослава Мудрого. Навіть мудрий Ярослав. А в побудованій їм Софії навіть є графіті таке: «Господи, допоможи Кагану нашому». Круто, да. Не знав. Ну і повертаючись до західноєвропейських джерел, знову ж таки, дивовижним чином, інший Людовік, Людовік ІІ, також веде переписку з іншим візантійським імператором, Василієм І, проте це вже 871 рік. Ми не знаємо, про що там був лист Василія, тому що це вже відповідь Людовіка ІІ зберіглась до наших часів. Але, судячи з усього, вони якраз і сперечались про титулатуру європейських правителів, тому що якраз Людовік пише, що, наскільки нам відомо, то Каганом називають, Хаканом називають лише володаря цих аварів, а не хазарів та норманів. Ага, навіть так. Тобто, в принципі, вже зрозуміло, що вони не можуть так називатися. Ну, він далеко живе там, у себе на Рейні. Зрозуміло. Добре, а які ще взагалі є джерела, які б нам розповіли про давню Русь? Ну, можна згадати таку досить побіжну згадку в так званому баварському географі. Там, з-поміж народів та держав, котрі знаходяться на схід від імперії, да, там згадуються такі собі Рузі і такі собі Казірі. Ну, очевидно. Тобто, так. Да, цілком очевидно, що це руси і хазари, і якщо там припустити, що вони згадані в географічній послідовності, то якби випливає, що десь вони поруч між собою і знаходились. Да. Проте, ну, власне, ця згадка досить малоінформативна. Чого не скажеш про ще один звідти ж документ, так званий Рафальштеттенський митний статут, власне, від назви міста Рафальштеттен, містечка поблизу сучасного австрійського Лінца. І цей документ регулював якби товарні відносини, торгові відносини на Верхньому Дунаї. Тобто дуже протокольний у вказаний такий період. Да, да, да. Власне, і там серед інших згадуються такі собі слов'яни, котрі з товарами приходять від богемів та ругів. Ага. Ну, Ругі. Хто такі руги, да, ці тут ведуться суперечки, власне. Плем'я ругів. Да, дехто каже, що це германське, власне, плем'я однойменне, проте це плем'я якби жило в 6-7 століттях. Ну, так, воно дуже давнє. І, ну, а документ, як ти сам підмітив, що, да, що 9-го, і він якби, ну, не може відображати ніякі там польоти фантазії, а власне складений чиновником для чиновника і регулює конкретні якби відносини. Да. Тому, власне, ось Володимир Назаренко, історик, переконливо довів, що там якраз мова йде про саме русів наших. Просто, можливо, в такій більш звичній для їх мови. Да, для їх вуха звичній формі. Власне, що ми про цих ругів та богемів знаємо? Те, що вони приходять з товарами туди на Верхній Дунай, і коли вони привозять з собою віск, то треба з них брати якусь таку митну одиницю, котра називається
Скот. Скот? Одну, да, один скот. Цікаво. Хто знає, що це таке. Але якщо вони ж зажадають там продавати рабинь, рабів або коней, то там, власне, якусь іншу. Там, да, якусь іншу треба якесь мито з них брати. Mm-hmm. Ну, ось, власне, про рабів та, наприклад, віск ми традиційно знаємо, що це наші такі повсякчасні продукти експорту. З конями цікавіше, про коней ще поговоримо. Ну і досить цими франками-германцями. Є ще невеличка група італійських навіть джерел. Зокрема, да, зокрема ось венеціанська хроніка Іоанна Деякона, вона згадує про деяких якихось норманів, котрі напали в 9 столітті на Константинополь. Ну і, власне, досить логічно це пов'язувати з походом Росії якраз 860 року, тому що подібних таких масштабних акцій ми наразі не знаємо просто. Саме скандинавських. Взагалі масштабних таких нападів ми не знаємо, більше немає з ким пов'язати. Якби. Ну і в такому ж руслі, наприклад, є згадка Льотпранда, єпископа міста Кремона, де, до речі, роблять непогані гітари, про який, до речі, був один час послом навіть римського папи у Константинополі, знову ж таки, і описуючи невдалий похід Ігоря на греків 1941 року, цей Льотпранд дає нам таку фразу, що на півночі живе деякий народ такий, котрий візантійці називають русами, а ми норманами. От, навіть тобто, так. Тобто там десь на... Клас. Ну, принаймні, можемо сказати, що там десь на південному заході Європи русів та норманів не дуже якби відрізняли. Одне і те ж. Так, ну, що там, може, до інших джерел перейдемо наступного разу. Я думаю, разу. Да, я думаю, що, в принципі, ми з вами непогано так от підняли пласти писемних джерел Західної Європи. Звісно, про норманів набагато більше сказано, але ми конкретно йшли по стезі Нормани-Русь. От. І я думаю, що наступного разу ми вже поговоримо про більш такі східні джерела, можливо, навіть про візантійські, і про які ще у нас там є. Про арабські. Про арабські, дуже круто. Численні. Тобто, друзі, нас чекає ще досить цікава бесіда, тож підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, донатьте нам трошки на певце, і до наступної серії. Бувайте!